10-ті роковини авіакатастрофи над Донеччиною. У 2014-му жертвами російської ракети, випущеної з підконтрольної бойовиками території, стали 298 пасажирів Боїнга малайзійських авіаліній. Дві третини з них були громадянами Нідерландів. За кілька годин неподалік Амстердама розпочнеться церемонія вшанування пам'яті жертв. Там перебуває і кореспондентка ТСН Олександра Мітіна. Сашо, вітаю. 10 років минуло. Чи досі ось цей російський теракт, бодай раз на рік, бодай в липні, але стає от в центрі уваги в суспільстві в Нідерландах? Вітаю, свято. Ну, власне, MH17, трагедію MH17 тут ніколи не забувають. Вона є домінуючою взагалі у риториці політичної, а раз на рік це масштабні роковини. Але 10-та річниця однозначно буде наймасштабнішою. На церемонії будуть присутні король Нідерландів і новий прем'єр країни Дік Скоф, який, власне, тривалий час контролював розслідування катастрофи у якості координатора з національної безпеки. Тому журналісти очікують на нові подробиці справи на прес-конференції після церемонії. На саму церемонію прибули 1000 родичів жертв катастрофи, з них 196 були нідерландцями. Під час церемонії зачитаються імена загиблих, після цього буде традиційна хода із соняхами. Це неймовірно таке красиве і неймовірно торкаюча хода, коли до кожного дерева, у кожного з загиблих є власне дерево на цьому меморіалі, несуть ці соняхи, і поруч знаходиться поле, де багато-багато сотень квітів, вирощених з насіння, зібраного на полі, де розбився літак. І, власне, ми очікуємо після того, як закінчиться церемонія, оприлюднення нових подробиць катастрофи, адже напередодні з'явилося серйозне розслідування нідерландських кореспондентів з новими подробицями. Давайте розкажу про них у наступному сюжеті. Нідерланди розглядали можливість введення військ на підконтрольну бойовикам Донеччину після збиття ними пасажирського Боїнгу малайзійських авіаліній 10 років тому. Сенсаційну інформацію оприлюднили журналісти нідерландського видання Ньюзур після інтерв'ю з високопоставленими місцевими чиновниками. Воєнну операцію планували, якби європейцям не надали доступ до місця авіатрощі. Саме бажанням повернути додому загиблих громадян пояснює те, що Нідерланди публічно не засуджували Росію у перші дні після катастрофи. Однак щойно тіла були репатрійовані, риторика стала жорсткішою. Після 7 років розслідування Гаазький суд дійшов висновку, що літак був збитий російською ракетою із буку, який належав Збройним силам РФ. Перехоплені розмови показали, що рішення про надання військової підтримки було ухвалено Путіним. Також є конкретна інформація, що запит на постачання сепаратистам більш важких зенітних систем був поданий Путіну. Джерела також вказують на особисту участь президента в конфлікті на сході України. На обловку рейсу MH17 було 298 пасажирів і членів екіпажу. Усі вони загинули. Гаазький суд визнав винними і засудив до довічного ув'язнення двох росіян – Сергія Дубинського та Ігоря Гіркіна, а також українця Леоніда Харченко. Усіх судили заочно. Попри те, що серед засуджених немає ані людини, яка безпосередньо натиснула на кнопку, ані вищого військового керівництва, на початку минулого року прокуратура Нідерландів неочікувано оголосила про призупинення справи. У нас є серйозні підстави вважати, що рішення ухвалював Путін. Але наразі ми не можемо нічого зробити, тому що в цей момент він все ще є главою держави і має імунітет. Тож лише після того, як він втратить цю посаду, ми зможемо дивитися, що буде далі. Наразі тут, поруч із Амстердамським Схіпхолом, куди прямував літак, готується до церемонії пам'яті. Доступ до меморіалу вже перекритий. Тут має вперше з'явитися перед пресою і новий прем'єр Нідерландів. Олександра Мітіна з Амстердаму, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.